один рік пандемії, ще один рік війни. 2021 був складним – морально, фізично, фінансово. 47% українців вважають, що досягнень у держави не було. Майже половина заявляють про погіршення свого матеріального становища. Та досягнення були. Побудували рекордну кількість доріг, зібрали рекордний врожай зернових, запустили ринок землі. Що нам вдалося цього року і що обов'язково слід зробити наступного? Ольга Читайло підбивала економічні підсумки 2021-го. Нехай усі будуть здорові, нехай усі будуть щасливі. Так ми починали 2021, сподіваючись, що цей рік стане кращим за попередній. 3, 2, 1. Але що із наших планів стало реальністю? Підбиття підсумків чимось схоже на прикрашання ялинки, де кожна із іграшок якесь одне із наших досягнень. Ми движемося у правильному напрямку. Ми пройшли Рубікон у боротьбі з олігархатом. Оновлено понад 10 тисяч кілометрів доріг. У нас прокладали таку чудову трасу, велике їм дякую, взагалі їздимо аж після. Ремонтували шляхи чи не у кожній області. Це те, що добре помітно, тож не дивно, що 40% українців, за даними соціологів, вважають основним досягненням року саме будівництво доріг. Ще одне досягнення, на яке звернули увагу українці – цифрові технології. У додатку «Дія» зараз можна оформити понад 70 послуг. І цьогоріч ми першому у світі електронний паспорт прирівняли до звичайного. Реформу, про яку говоритимемо далі, українці сприйняли поки неоднозначно. За даними соціологів, її вважають перемогою 3%, а 5% – провалом. Як і лікування, реформи можуть бути болючими, але те, що нам вдалося цьогоріч запустити ринок землі – уже великий прорив. Результати такої реформи, вони будуть очевидні через 5-10 років. Ми очікуємо зростання кількості середніх і малих сільгоспвиробників. Ми очікуємо зростання сектору переробки. Цього року, до речі, українські аграрії зібрали найбільший за всю незалежність врожай зернових – 106 мільйонів тонн. І продавали його рекордно дорого за валюту. Цей фактор допоміг пригальмувати інфляцію, і це ще один здобуток цього року. Він значний, але не єдиний. Тобто були достатньо непогані результати для металургів. Нарощував свій експорт IT-сектор. Але водночас для багатьох українців рік був дуже складним і морально, і економічно. 37% вважають, що досягнень не було взагалі. Фактично третина населення говорить про те, що найбільшим розчаруванням 2021 року стала боротьба з корупцією. Я рахую, це повністю провал цей рік. Інвестиційний клімат впав, а не зріс за цей рік. Ну це не у нас, ви ж самі знаєте. Ця неприкрашена частина нашої ялинки чимось схожа на українську економіку. Її третина досі в тіні. І виводити з цієї тіні мали б реформи судова, податкова, митна. Біля 3 мільярдів доларів у нас іде ненадходження внаслідок контрабанди і використання митних різноманітних схем по ухилянню від сплати податків при розмитненні товарів. Офшори на третьому місці, там 80 мільярдів гривень. На жаль, багато наших амбітних цілей досі ось тут, у коробці, в надії, що наступного року поповнять арсенал наших досягнень. У наступний рік українці входять зі змішаними почуттями. Тривога і водночас оптимізм, що 2022-й таки буде добрим роком. Ми повинні будувати свою державу тут. Та щоб було нормально, щоб люди жили в достатку. Щоб Україна, наконец-то, жила в мирі, в спокійстві. Везде хочу, щоб було добро. Ольга Джатайло, Василь Сафінюк та Ростислав Чомко. Факти ICTV.